От з цього серця хочу подякувати своєму колективу за те, що ці дні працювали з радістю, з ентузіазмом, за те, скільки сил, добра вклали в цю виставку. Заботилася про це. Завжди оказувала нам допомогу. І я завжди мечтав її подивитися, щоб осталося. Это наш Новомосковский, наша Самара Запорожье. Пожалуйста, возьмите. Я хочу пожелать им, чтобы сюда приходили люди, приходили с интересом и с удовольствием. Хочу пожелать, чтобы сюда приходили молодые люди, в том числе. Это важно, заинтересовать их тем, что есть у вас. И хочу, конечно, пожелать автору продолжать. Я уверен, что вам еще есть что написать. От він той, що гребе,